фіксований CVV елементом. Що в нього цікавого? Ну, по-перше, сталь D2 і вогнуті спуски. По-друге, дизайн. Мабуть, по-перше, дизайн, по-друге, все інше. Він виглядає, як на мене, дуже-дуже футуристично. Тобто у фільмі про космічну сагу він буде виглядати, ну, прям точно органічно. Також з того, що подобається, це кайдексовські ножни. Перший раз граюсь кайдексовськими ножнами і, чесно кажучи, у захваті. Мені не подобається їх зовнішній вигляд. Якось надто сучасно, якщо ви мене знаєте. Але зроблені вони дуже круто і вони дуже-дуже зручні. Я розумію, за що люблять кайдексовські ножни. Повернемось до ножа. Сталь D2. Спуски вогнуті. Руків'я мікарта і руків'я можна розібрати, зняти накладки, поставити сюди інші. З переваг конкретно цього руків'я, ну, мікарта досить дебелий матеріал, умовно цупкий і, в принципі, непоганий. З недоліків. Трошки брудиться, якщо туди попадає прям болото-болото, ну, його вимити не так легко, як б хотілося. По-друге, як на мене, досить тонка. Тобто, якщо ви вже робите фікс, з такою дебелим зовнішнім виглядом, з такими дебелими ножнами, то робіть вже й повноцінне руків'я. Ну, як на мене, як для моєї руки, він трошки тонкуватий. Я розумію, чого так зробили, щоб він виглядав естетично. Якщо сюди поставити щось більш товсте, то буде вже трошки одоробло, трошки більше похоже на побутовий інструмент. Зараз виглядає космічно. Дуже мінімалістичний, дуже стильний. Все облизано, нічого ніде не драпається. В руці відчувається дуже-дуже комфортно. Для хард-юза я б його не використовував, на жаль. Тому що вогнуті спуски, ви їх швидко пообламуєте, навіть не дивлячись на те, що D2. І для хард-юза мені не подобається руків'я. Серед неочікуваного є темлячний отвір. Причому він так схований, що його одразу не помітиш, причому, що він зроблений добре. Тобто туди можна підлізти, туди можна завести темлячок, і воно буде працювати як треба. Але якщо його не хочеш бачити, його не бачиш. Ще з цікавого. Бачите ось цей маленький отвір? Це отвір з камери ножен. Тобто якщо у вас туди всередину попаде водичка, її буде куди діватися. От я так люблю, коли воно в дрібницях продумане. Дуже приємне враження від ножа і ножен, зокрема. Дуже приємне враження. Ну і, до речі, ніяких зайвих написів. Ніяких. Лише назва фірми і все. Ножни робила не компанія CVV, вони їх замовляють у когось. У компанії Terzola. Не знаю, що за компанія, але ножни досить круті. Є можливість переставити цю площадку. Ви так заводите за пояс і заклацуєте. І воно буде триматися на поясі. Її можна переставити як завгодно. Можна впоперек поставити, можна вертгами поставити як завгодно. Можна перевернути під праву руку, можна перевернути під ліву руку. Воно там на двох болтиках тримається. В цілому враження від ножа рішуче позитивно. Мені не подобається, що він не настільки робочий, наскільки мені б хотілося, але як ніж, яким не валити ліс, а яким покористуватися, саме те. Єдине що, якщо ви розглядаєте його варіант використовувати як кухонний ніж, як готувати, ось сюди забивається всяке. Його потім там треба так от підлізти, почистити, щоб було чистенько. В іншому дуже-дуже кльовий ніж.